як на мене, існувала і частково продовжує існувати недовіра між новою політичною силою, політичною командою Володимира Зеленського і значною частиною громадянського суспільства, експертного середовища. Мені здається, багато хто думав, що команда Зеленського – це щось дуже жахливе, зрада. Мені здається, що період приглядання вже закінчився. Ми подивилися, що зрада не відбулася, жахливий не стався. Більше того, уряд Гончарука і фракція «Слуга народу» активно розбудовує європейські стандарти державного управління, будує ринкову економіку і, слава Богу, якісь критично червоні лінії ще не перейшла. І тому якось вже треба щось міняти. Так само мені здається, що середовище «Слуги народу» також інколи сприймало, що експертне середовище – це таке клуб фанатів політика Петра Порошенка, які фанатично вірять йому і йдуть просто тому, що він наш лідер. Це теж не відповідає дійсності. Абсолютно не відповідає дійсності. Як коли сказав один із президентів США, у Америки немає вічних друзів і вічних ворогів. У Америки є вічні інтереси. Громадянське суспільство представляє інтереси своїх членів, інтереси своїх соціальних груп, і ми з будь-якою владою будемо їх артикулювати, говорити і шукати можливість вирішення. Всі завжди асоціації ОСББ будуть говорити з будь-яким міністром розвитку громад по питанням ОСББ, житлово-комунальної реформи, кольору, політичного квитка і так далі. У каналізації нема партійного квитка, як хтось сказав. У каналізації, на жаль, я вам скажу чому. До речі, якраз вся відомча сфера комунальна, на жаль, не є представником громадянського суспільства, тому що керівники комунальних підприємств призначаються політиками місцевого рівня. І, як правило, надзвичайно важко зрушувати якісь речі через професійну спільноту, яка в підпорядкуванні у навіть мерів, у місцевого самоврядування. Тому громадянське суспільство є набагато сильнішим в досягненні цілі, які будуть мати суспільний інтерес, ніж окремі відомчі інтереси. Навіть незважаючи, тому у каналізації є партійна приналежність. І якраз було би добре, якби її не було, але, на жаль, так є, тому що керівництво комунальних підприємств, як правило, призначається політиком місцевого рівня. І це є проблема для уряду в тому, щоб рухати реформи, бо коли треба зрухати реформу, а ти чекаєш, що професійна спільнота тебе підтримає, вони кажуть: «Ідіть, вирішуйте, а ми зараз не можемо». А от громадянське суспільство, ОСББ, тому я з вами аплодотувала, це інші люди, які дійсно відстоюють інтереси більшості. І вони дуже часто є такими… Чи не здається вам, що тут знов така ситуація? Назвали всі букви, літери не змогли назвати слово. Бо є децентралізація, є ОСББ, є можливість через прозорий бюджет контролювати видатки і доходи місцевих бюджетів, впливати. Але місцеві барончики залишаються на місцях. І вони завжди будуть. Ви праві, і тут відповідь на це питання називається місцева демократія. Ми всі маємо розвивати процедури громадської участі в управлінні містами. Тому що в децентралізації ми в основному говоримо: віддали владу, віддали гроші. А третій стоп цієї стабільної конструкції — громадської участі, громадський контроль за роботою місцевого самоврядування. От цьому треба приділити увагу. Я, в принципі, вдячний Міністерству регіональної політики, що спільно з громадськістю ви розробили такі методичні рекомендації. Це типовий статут територіальної громади, де чітко прописані ці всі процедури: громадські слухання, бюджет громадської участі, електронні петиції, процедури. Але їх треба ухвалити. І, наприклад, місто Львів уже третю ітерацію, третій варіант покращення бюджету громадської участі зробив. І от минулого тижня закінчилось голосування, 100 тисяч людей взяли участь в голосуванні, і там біля 200 проєктів. А, наприклад, в вашому рідному місті Кривий Ріг досі немає фактично бюджету громадської участі. І заблоковані інструменти, там, петицію подати через місцеву ініціативу.
ініціативу неможливо. Тому нам тут треба об'єднувати зусилля, я з вами абсолютно згоден, і громадянському суспільству, і владі. Але вернуся все-таки до того, щоб розбудовувати діалог. Я от, пан Олександр, дуже радий, що ви на цій панелі, і тут, як би, ну, треба допомагати. Та ситуація і ваш досвід психолога, психотерапевта, я думаю, якраз дуже корисний. Оці фобії треба потрошку вже залишати в минулому і думати про майбутнє. Де ми можемо, ну, скажу чесно, поки системного діалогу немає. Системного діалогу між там парламентом, міністрами, деякі є точкові, от немає такого. Ви хороші хедхантери, да, ви позабирали у нас дуже класні кадри. Ми вдячні, що ви оцінили кадри, які дає громадянське суспільство. Це Анастасія Красносільська, Галина Янченка, да, Скалецька Зоряна, там, Галина Третьякова і багато інших. Прекрасно. Але ми за системний діалог між інституціями. Да? Вирощуйте наступні покоління. Дякую. Ми ж теж колись станемо попередниками для когось наступного. Стараємося. Ну тут також треба трошки ваша допомога, щоб уряд допоміг зробити сприятливі умови розвитку громадянському суспільства, щоб нас ставало організації все більше, ми могли швидше і легше зареєструватись, знайти ресурси для своєї роботи. Ми відмінили декларування для активістів. Електронне декларування, сподіваюся, ми вже пройшли, політичний клас для активістів. Я кажу, що ми відмінили. Це погана історія. От, дивіться. Ми хотіли б все-таки, щоб уряд побачив громадських організацій партнера в реалізації державної політики. От коли ми відкриваємо державні цільові програми, основні виконавці, ми бачимо державна установа, державне підприємство, все. А де там виконавці громадської організації? В Німеччині, на яку ми так рівняємося, 40% соціальних послуг виробляється і надається населенню неурядовими організаціями на замовлення федеральних бюджетів, в першу чергу. Соціальна сфера – це основний, ну, скажімо так, партнер по виробленню, це неурядові. От ми б хотіли, щоб в урядових програмах частіше зустрічалися навпроти там якоїсь цифри, задачі і цифри, виконавець громадської організації відібрати там через конкурс, наприклад, там механізм і так далі. Тільки прозоро все, я з цим згоден. Але побачте нас, той самий розвиток житлово-комунальної реформи, ОСББ, основні ж партнери – це громадська організація. Ми йдемо до людей переконуємо, ми підвищуємо, що ОСББ – це круто, спроможність цих ОСББ потім якісно працювати. Міські ради тут і обласні адміністрації – слабенький гравець. Тому от, давайте запустимо цю інформаційну освітню програму за підтримки державного фінансування. Чому весь час USAID має на собі тягти і Європейська комісія, ну, українські реформи? Також хотів запропонувати, давайте подумаємо, ну, над більшим таким прозорим діалогом. Тобто, вже ходять там слухи про ці таємні групи віцеспікера Стефанчука по народовладдю. Що 5 вже якихось робочих груп готують. Що ж таємно, там навіть представник РПР є, що там таємно? Ну, таємно, там я є. Прекрасно. Я знаю, Юля, що ти там є, але це добре, що ти там є. Але що вони роблять? Які задачі? Чому вони в закритому режимі поки працюють? Давайте, можливо, робити тут більший діалог. Насправді, я вважаю, що комітети Верховної Ради – це мають бути ті площадки відкритого суспільного діалогу. Це не тільки депутати прийшли, нажали кнопочки там, а це там має… Там руками, Макс, в комітетах. Кстати, да. Там у вас руками. От, але там має бути більше експертних груп. Дякую. Там має бути більше експертних груп. Ну, пан Олександр, він весела людина, він, я пам'ятаю, ви організовували фестиваль День Незалежності з Нестором Махно в Гуляйполі. От, я теж там брав участь, мені подобалися попередні формати вашої роботи. От. Мені ваше теж. Дякую, але все-таки вертаюся до архітектури. Тому постійні комісії Верховної Ради – це має бути більше діалоговий майданчик, де виробляється рішення. В урядах все більше експертних груп хочеться бачити, ну і з громадськими радами треба трохи щось робити. Той формат, який є сьогодні, воно не цікаво ні особливо громадянському суспільству, ні органам влади. Там користі нема. Один із варіантів – це, ну, обіцяли державу смартфонів. Давайте. Електронне голосування, що всі представники громадянського суспільства у нас там біля юридично зареєстровані 100 тисяч є громадських благодійних організацій, могли брати участь в голосуванні і громадську раду при Міністерстві розвитку громад обралися електронно через смартфон, зайшли, проголосували і далі працюють собі. Постанова 96 є ухвалена тільки рішення за міністром, щоб запровадити, і обрання було електронне. Також
пропозиція, періодичні зустрічі прем'єр-міністра і голови Верховної Ради з ключовими експертами, експертним середовищем. В принципі, це практикувалося раніше, і це дуже хороший фідбек. От уже турборежим пройшов, да? Правильно розумію? Активна фаза турборежиму закінчилась, і вже є час подивитися, що ж ми там нагарували. Да? От. І мені здається, оцей фідбек від громадянського суспільства, що працює, що не працює, вже можна починати збирати, щоб там дещо поправити. Боюся, що там ще перша ступінь вони мають. Да? Ні, мені здається, там вже якби, потенціал вже все. Вже треба ж вивести на орбіту тепер. Да, на орбіту, так. Да. Ну, тут ми якраз можемо допомогти вивести на орбіту. Ой, бійся, бо там що відбувається? Утилізація громадських експертів через залучення їх в політику. Чому утилізація? Це ми відправляємо їх колонізувати щось. Так, я ж...